Пане Роман питає, як думаєте, чому хто про будівництво в соціальних мережах розказує і мислить по-ділітантськи, збирає більше хайпу, ніж той, хто професійно? Е, ну, Тому що, розумієте, той, хто працює професійно, не йде на компроміси. А людям це не подобається. Люди люблять, коли до них ставляться лагідно. Люди дуже люблять, коли вони кажуть, я найрозумніший, а йому кажуть: Так, так, ви найрозумніший, так. Він каже, щось це дорого, я хочу зекономити. О, це така геніальна думка. Боже, така геніальна думка! Ми допоможемо вам зекономити, ми знаємо, як це зробити. Да, да. Ну, я сподіваюся, ви впізнаєте тут одного генія в сучасності. Тому хочемо ми не хочемо, це так. Наступне психологія. Справа у тому, що більшість професіоналів вони зажати. Вони зажати нормативами. Вони е, знають, що так не можна, що буде порушення нормативу, і його треба виконувати, тому що це в інтересах замовника. Це покращить, наприклад, як перед цим було питання, акустичний комфорт буде тихіше, краще. І от питання у людини було яке? Дорого! Давайте зекономимо. І да, дай! Зараз ми вам зекономимо. Наступне легше отримати роботу, коли ваш кошторис значно менший. Легше отримати значно складніше. Переконати замовника, що це в його інтересах зробити, що це так буде краще для нього, для його родини. Це складно. Тут треба мати знання, досвід, бути впевненим в собі. Розумієте? Значно простіше зменшити кошторис. От і все. Ще одне. Справа у тому, що люди, котрі не обтяжені розумом, вони краще до себе розполагають, тому що коли людина поряд з людиною, котра по менталітету трошки нижче то ця себе почуває трошки вище. Розумієте? Їй приємніше. Тому вони з радістю спілкуються з такою людиною, наймають її, тому що їм так приємніше. а Хто буде створювати більше контенту? Той, хто має більше роботи, чи той, хто має менше роботи. Звісно, що якщо людина розповідає, що вона зекономить вам гроші, що оце все дурні, вони з вас качають дарма гроші, ви витрачаєте ні на що, а от я тут такий розумний, я зекономлю ваші гроші. Ну, звісно, роботу дають йому. Роботу дають йому. Таким, як я, знайти роботу важко. От вам приклад останньої зустрічі, коли я поїхав оцінювати будинок, тому що людина хоче придбати будинок, але хоче переконатися, що це буде економічно вигідно. І вона мене наймає, запрошує, я приїжджаю, дивлюся цей будинок, даю свою оцінку, і ми потім стоїмо і розмовляємо. І от він мене питає: Олександр, а якби я вас найняв, да, от мені. Треба збудувати новий будинок. От скільки у вашого колективу на сьогоднішній день коштує збудувати повністю коробку з утепленням, з вікнами? Я йому кажу: ну, якщо будинок двоповерховий, то, то це 800-850 доларів. А він таки на мене дивиться: так слухайте, так це ж як по ринку. Я кажу, так. Так, а, чо, а чого всі кажуть, що у вас дорого? А я кажу, а я звідки знаю? А я звідки знаю, з <ріст> чого ви взяли, що у нас дорого. <ріст> ми також працюємо на ринку, конкуруємо, боремось там і так далі. Тому е і виходить так, що можна прикинутися дурачком і потім до псм'ятамі догнатися і вийти на ті самі гроші. А можна одразу написати кошторис. От вам ще один приклад: у нас був замовник, ми зробили йому проект порахували кошторис. Він сказав, дорого, я буду працювати з іншими. Він будує будинок, через два роки він до мене звертається, проблеми в будинку, е, треба вирішувати, якось виправляти. От ми з ним зустрічаємося, сидимо, і от він мені, він мені каже: Олександр, може, я дам вам пораду? Я кажу: Ну, добре, звісно, яка порада? Розумієте, ви, коли пишете кошторис, вике ковбухом по голові. От ви мені написали? Я як побачив і того, мені дурно стало. Тому я вас не найняв. Ну, от, я на нього так дивлюся, і він мені каже: ви неправильно працюєте, так не можна. Я так на нього дивлюсь і кажу, і, як зрозуміти, тобто я повинен був вважати вас дурним і вас обманювати. І він такий. Так дивиться на мене, і все, ми пішли розмовляти на іншу тему. Розумієте? У кожного свій підхід. Тому хочемо ми не хочемо, люди, не обтяжені знаннями, не маючи рамок цих знань, не маючи сертифікатів, тому що ми з галиною працюємо під сертифікатом. І якщо, не дай Боже, щось вибачається, це наш хліб. Хліб, ми працюємо офіційно. У нас є строга рамки. Ми зобов'язані знати нормативи, ми зобов'язані їх виконувати. Якщо людина хоче отримати від нас креслення з порушенням нормативів, там немає нашої печатки, немає нашої під... нашого підпису. І ми йому це кажемо і попереджаємо. Тобто, люди немає знань, немає досвіду, нема що втрачати, да, і вони більш вельні. Це дуже класно, що видно дизайнерські проекти. Красивий такий, да? а потім ти сідаєш і розумієш, що дах не може бути 15 см. Як би дизайнеру це красиво не було. 500 мм з усіма шарами. Ви не поклади, бо це фізика, бо це нормативи. Але необтяжені знанням, вони більш вільні в польоті думки. Розумієте? От. Тому це вічна така конкуренція, вона є, вона буде, вона доповнює одна одну. Тому що людина, що не обтяжена, каже, а я хочу. І так так сидиш, так, ух, класно, от зараз, блін, так, таке завдання, треба голову поламати, це так приємно. А то, знаєте, коли прийдемо прийде коробочку, бах-бах, нічого цікавого. А коли людина не має рамок і у неї польот думки, отоді от інженеру цікаво. Так, відволікся трошки, вибачте. Оце десь поряд все лягає. От, е, тому... Ну і харізма, ще харізма. Все ж таки, розумієте, знову ж люди, котрі не обтяжені знаннями і рамками, вони більш активні. Тобто вони знову ж от в спілкуванні вони не так зажати, вони не сидять і не думають, можу я так сказати, чи не можу я так сказати. от І так далі. Тобто таких аболтусов, як я, ну, їх, я не знаю, не так багато. Вони є, їх не так багато. От 5-10% професіоналів в будь-якій професії нічого не поробиш. Статистика. Підростуть, підтягнуться.